Це тернопільське відділення «Укрпошти» номер 1. О 10:30 тернополянка Ольга, яка не назвала свого прізвища, отримує кошти від монетизації субсидій. Субсидія 1073 гривні. Монетизація виходить 956 гривень на все. Якщо я зекономлю світло, якщо я економлю газ, це будуть мої гроші. Я стараюся більше економити на світлі, більше на нічому. Воду треба митися, опалення індивідуальне, там взагалі нічого не зекономиш. На газовий теж, бо вони дають там 3 куби газу, теж не зекономиш. Обслуговування хороше на пошті. Кошти від монетизації жінці видала оператор відділення «Укрпошти» Наталія Половищак. Зовсім мало часу, людині дається відомість, вона підписується, і гроші. Буквально минутка-дві. Усі кошти від монетизації, каже пенсіонерка Ольга, відразу витратила на оплату комунальних послуг і додала ще власних 117 гривень. За газ нараховано 41 гривня, за опалення 841 гривня, вода 49 гривні, ОСББ 84 гривні, електропостачання 56 гривні. Всього 1073 гривні. Це тернополянка Ніна Букачевська. Жінка каже, кошти від монетизації субсидії сьогодні їй принесла листоноша. В 11 годині. Мені принесла поштарка, вже гроші, субсидію грошима. 1408. Це для мене це велика сума, тому я рада, що отримала. Це субсидія, а це пенсія. І дві відомості розписала. Число ставлю, як завжди. Сьогодні принесли мені субсидію разом з пенсією. А скільки я маю платити за лютий місяць, це прийде десь в березні, 16-го, там різні квитанції приходять по-різному. Десь 1500. Так, за ті всі послуги зимою. Тепер я буду економити світло, газ, воду. Якщо гроші, ті, що лишились від субсидій, вони будуть мої. 70 тисяч 430 осіб в області мають отримати кошти від монетизації субсидій за лютий разом з пенсією. Ще 34 тисячі 909 осіб, які не є пенсіонерами, отримують з 12 березня в Ощадбанку, каже директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Хто має карткові рахунки, то ці кошти може отримати через банкомати Ощадбанку чи інші банкомати, які обслуговують. А разом з тим, для тих, хто не має рахунків, то будуть автоматично відкриті рахунки. Необхідно з'явитися з документами в Ощадбанк після 12 березня, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і отримати відповідні кошти. Надалі кошти будуть зараховуватись на цей банківський рахунок. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.